Бронь можна буде оформити в додатку «Дія». В Білорусі будують нову ядерну військову частину. Куди будуть направлені ракети? Депутат не повернувся з-за кордону. Ухилянт чи ні? А також нові правила відключення світла та урядова заборона користуватися кондиціонерами. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. В Білорусі формується нова бригада, озброєна іскандерами. Про це свідчать супутникові знімки, стверджують місцеві журналісти. Згідно із них, у військовій частині в Осиповичах за 190 кілометрів від українського кордону будують нові ангари, схожі на зберігання ракет «Іскандер». Також там іде реконструкція казарм та штабу управління. Відомо, що в цій військовій частині базується ракетна бригада, озброєна іскандерами, здатними нести в тому числі ядерні боєголовки. Не повернувся із-за кордону. З відрядження до України не повернувся депутат Чернівецької облради Олексій Волощук. У складі делегації той перебував у Румунії. Колега Волощука розповіли, що чиновник зв'язався із ними та повідомив, що знаходиться з інсультом в лікарні. Проте де саме, наразі невідомо. Відомо, що депутата виключили з партії та звільнили з посади в обласній раді. Інформацію щодо порушення Волощуком закону про перетин кордону передано правоохоронцям. Тим часом депутати і решта держслужбовців більше не зможуть нараховувати собі захмарні премії чи надбавки. Уряд змінив процедуру доплат в державних установах і встановив ліміт коштів, які працівники зможуть додатково отримати до зарплати. Про які суми йдеться та чи зникнуть премії, які подекуди перевищують річний заробіток пересічних українців – далі у сюжеті. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував зміни у системі оплати праці держслужбовцям з 1 січня 2024 року. Мова насамперед про справедливість, адже ніхто з керівників тепер за власним бажанням не зможе нарахувати захмарні премії, надбавки та доплати. Тепер 70% зарплати держслужбовця буде складати оклад і лише 30% премії. Нова система охопить як державні органи з юрисдикцією на всю Україну, так і регіональні органи. Уряд має намір збільшити зарплату чиновникам. Насправді проблема, яку ми хочемо вирішити цим законопроектом, вона, власне, пішла з нашого спілкування з місцевим самоврядуванням. Як повідомляється, чиновникам будуть доплачувати за участь в міжнародних проєктах. Цей законопроект пропонує дуже просту річ. Він пропонує дозволити органам місцевого самоврядування і МДА доплачувати таким фахівцям-міжнародникам у разі того, якщо вони залучили кошти міжнародної технічної підтримки, доплачувати їм і стимулювати їх. У нас дуже багато чого робиться за рахунок міжнародної допомоги. Це і ремонтування доріг, і відновлення там певних об'єктів енергетики, критичної інфраструктури і так далі. Цей законопроект розробляли ще в 2023 році. Зареєстрували у листопаді місяці. Вочевидь, є проблема. Ми вимагаємо, в тому числі від органів місцевого самоврядування і паралельно від місцевих державних адміністрацій, щоб вони працювали з європейськими фондами, брали участь у програмах, залучали міжнародні кошти. І тільки зараз на засіданні парламенту 5 червня 2024 року нардепи проголосували. За 259 рішення прийнято. Планується, що чиновники отримуватимуть доплати не більше 50% середньої зарплати чиновника. Посадовцям заборонено отримувати гроші, окрім як на своїй посаді та ще низці гілок. На сьогоднішній день отримувати додаткові кошти вони не мають права за виключенням лише тільки викладацької роботи, тренерської роботи і наукової роботи. Тому пропонується внести зміни до законів про державну службу та про службу в органах місцевого самоврядування. В пояснювальній записці йдеться, що через повномасштабне вторгнення в Україні виникла глобальна проблема у сфері оплати праці державних службовців, яка вже стала причиною масового відтоку кваліфікованих кадрів. Це все створило серйозний кадровий голод. І для того, щоб зараз навіть привабити людину
на державну роботу, ну, треба запропонувати достойну зарплату, якийсь соціальний пакет. Депутати вважають, що це буде стимулом для держслужбовців. Це дійсно додаткове навантаження, це можуть таку роботу здійснювати тільки кваліфіковані працівники, як правило, зі знанням іноземних мов, і все це потребує і додаткових знань, додаткових зусиль і витрат додаткового часу. Тому влада шукає вихід, як залучити молодь на державну службу на посади на обласному та на районному рівні. Постає логічне питання, чи є можливість в органів місцевого самоврядування, місцевих державних адміністрацій винаймати професіоналів, які володіють іноземними мовами, розуміють, що таке проекти, на зарплатню в 15-17 тисяч гривень. Хто саме може отримати підвищення в зарплаті? Державних службовців, не про всіх чиновників, а лише про тих, хто будуть конкретно задіяні в реалізації певних міжнародних проєктів чи програм. Хто саме буде з українських чиновників працювати по певних конкретних міжнародних програмах чи проєктах, це визначає керівник державного органу влади, з яким іде співпраця по цих міжнародних проєктах, і він визначає, хто з його підлеглих може і повинен бути залучений до того чи іншого міжнародного проєкту чи програми. За недоцільне використання цих коштів хвилюватися не потрібно. Можна не хвилюватись, вони і так добре контролюються їхнє виконання, і повірте, там жоден долар чи євро не буде потрачений даремно. Можливості для здійснення корупційних будь-яких дій по міжнародних програмах практично немає. Ці кошти – це не просто як подарунок, а це кошти, які будуть люди отримувати за виключно лише тільки якісну роботу, які виконуються в рамках цих міжнародних проєктів. На що саме виділяється фінансування з міжнародних фондів? Вони абсолютно різного призначення. Це і, наприклад, будівництво житла для тих же переселенців, це можуть бути програми підтримки в сфері медицини, освіти, культури, екологічні програми. Головне те, що на підвищення зарплат чиновникам з бюджету на це коштів не планують виділяти. Це фактично добра воля міжнародних організацій, враховуючи те, що це додаткові завдання, які необхідно виконувати в рамках своєї функції, то відповідно така надбавка, в принципі, як на мене, є достатньо обґрунтованою. Наразі законопроект 10284 готується на друге читання. Тим часом цілий ряд змін запровадили в питанні бронювання співробітників від мобілізації. На початку наступного місяця забронювати своїх працівників можна буде в додатку «Дія». Це стосується критично важливих підприємств, які працюють на потреби Сил оборони. Як саме працюватиме механізм, поки що не уточнювали. Також в МВС уточнили, яка кількість працівників поліції та ДСНС отримали бронь. 90% рятувальників та правоохоронців продовжують працювати в цивільному секторі. Решта можуть самі обрати собі підрозділи. Спростили процедуру отримання відстрочки від мобілізації і для доглядачів за особами із другою групою інвалідності. Відтепер їм не потрібно нести до ТЦК висновок лікарської комісії про потребу в постійному догляді за родичем. Від сьогодні в Україні змінюють правила відключення світла. Це має збільшити кількість годин, коли в мережі буде напруга. Тепер кожній області встановлено певний ліміт споживання електроенергії. Якщо користувачі будуть його перевищувати, оператори самостійно формуватимуть графіки відключень. Тож тепер фактично кожен із нас, хто недоцільно використовує електроенергію, опосередковано буде винен у відключеннях. До слова, в уряді теж не обійшлося без обмежень.
Зокрема, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, це літо чиновникам доведеться прожити без кондиціонерів. Наприклад, в місті Києві це 350 мегаватт, це половина всього споживання. Якщо не включати кондиціонери, ми практично можемо проходити без відключень людей. Тобто уряд сьогодні прийняв відповідне розпорядження в усіх державних будівлях, в Кабміні, в міністерствах, в усіх державних підприємствах заборонено користуватись кондиціонерами, ми їх опечатаємо, закриємо цю можливість. Все ще легітимний. Володимир Зеленський відбув традиційний термін роботи українського президента, але в умовах війни продовжує працювати на цій посаді. Чим запам'яталася п'ятирічка наймолодшого голови держави та чи зберігається до нього довіра в суспільстві? Далі у сюжеті. П'ятиріччя президентства Володимира Зеленського. Чи довіряють главі держави та його партії українці? Перше, треба розуміти, що довіра президенту – це дуже важливий суспільний показник, тому що вона відображає загалом настрої населення, наскільки вважають правильно чи неправильно, робить зараз президент, чи повинен щось змінювати. І тому, насправді, довіра президенту вимірюється завжди. Згідно з опитуванням, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, президенту України Володимиру Зеленському станом на травень 2024 року довіряють 59% українців. Недовіру до нього висловили 36%. З одного боку, є тренд, звісно, низький, йому довіряють трохи менше за останнім часом. З іншого боку, за підсумками 5 років, він все одно має значно вищу довіру і більшість українців довіряє, особливо порівняно з попередніми президентами. Після президентських і парламентських виборів 2019 року 80% українців довіряли Зеленському. Проте до лютого 2022 року рівень довіри поступово знизився, але потім знову повернувся. Після вторгнення відбувся, з одного боку, ефект згуртування навколо прапора, коли українці відчували, що варто єднатися, з іншого боку, Зеленський продемонстрував себе як лідер воєнного часу, і довіра знову зросла до практично 90% показників. До кінця 2023 року вона майже не змінювалася. В кінці 2023 року близько 80% довіряли йому, тобто було деякі зниження, але не істотне. Але далі, до початку лютого, на тлі насамперед не ті настільки корупційних питань, скільки тертя з Валерієм Залужним, довіра знизилася до 60-65%, а станом на цей травень зараз йому довіряють близько 60%. Водночас Зеленський зберігає легітимність в очах українського суспільства, і більшість громадян все ж продовжують йому довіряти, каже виконавчий директор КМІС Антон Грушецький. Крім того, що він тримається на плаву, у нас з іншими опитуваннями 70-80% українців проти проведення виборів зараз. Українці сприймають Володимира Зеленського як легітимного голову держави, немає запиту на проведення виборів там тут і зараз. І тобто це означає, що у нас є багато українців, які критикують президента, але пріоритет зараз відсіч ворогу і вибори не на часі. Це для розуміння, що умовне навіть зниження довіри зараз воно не трансформується в запит на вибори чи до підриву легітимності його як голови держави. З партією ситуація складніша. Згідно з опитуванням, 55% українців негативно оцінюють діяльність президентської партії «Слуга народу» і лише 7% респондентів добре. Що зараз більше половини українців не довіряють партії «Слуга народу», і в опитуваннях ми взагалі ставимо запитання, які у вас враження сформувалися про ті чи інші політичні сили, позитивні чи негативні, більшість українців мають таке критичне ставлення до партії «Слуга народу». І, до речі, коли ми ставили запитання, чи виконав Володимир Зеленський свої обіцянки, серед тих, хто вважає, що він не зміг їх виконати, насамперед українці пояснювали це невдалою кадровою політикою. Це питання певної корумпованості і непрозорості діяльності, компетентності членів. І це стосується команди президента. Це не тільки умовно склад на Банковій, це також і безумовна партія, яка представлена в парламенті. Тобто наразі українці більше зосереджуються на критиці команди, а не самого президента. Проте тренд зниження довіри вказує, що вже відбувається перенесення негативу і на самого Зеленського, пояснюють в інституті. Треба розуміти, що тенденція така, що спочатку українці звинувачують команду, але з часом відбувається перенесення і на самого президента. І тому зараз вони то звинувачують команду. Але якщо не буде це враховано в майбутньому, нинішня ситуація і негативні тенденції продовжуються, то вже відбудеться перенесення і на президента, і його довіра буде сильніше страждати. Дослідження тривало з 16 по 22 травня методом телефонних інтерв'ю на основі випадкової вибірки мобільних номерів.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайко та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.